Минулої доби бойовики на Донбасі відкривали вогонь у бік українських позицій 17 разів. Під обстрілами противника був Донецький напрямок, Зайцеве, Новгородське та підступи до аеропорту. Напруженою була ситуація в районі Донецького аеропорту. Ворог відкривав вогонь по українських позиціях неподалік Пісків. Опорний пункт сил АТО біля Опитного проросійські бойовики обстріляли з гранатомету, а неподалік шахти Бутівка бандити застосували міномет. Неспокійно було минулої ночі і на Маріупольському напрямку. Там під мінометним вогнем бандитів опинилося селище Водяне та Мар'їнка. Противник у Мар'їнці обстріляв наші позиції зі стрілецької зброї та гранатометів. Також бойовики застосували 120-мм міномет, що був розгорнутий в селищі Дзержинське Новоазовського району. Саме в момент цих обстрілів поранення отримав один український боєць. Спокійно було тільки на Луганщині. За оцінками штабу, протягом тижня, починаючи з 13 січня, відколи в Мінську відбулися останні перемовини тристоронньої контактної групи, терористи обстріляли позиції української армії 327 разів. Переважна більшість збройних провокацій була вночі і прийшлася на Донецький та Маріупольський напрямки. Ворожим вогнем здебільшого накривало Новгородське, Мар'їнку, Красногорівку та Водяне. Свято Хрещення Господнього напередодні відзначили на передовій, зокрема в селищі Карлівка, що на Донеччині. Українські бійці 93-ї бригади купалися разом із місцевими. І з думками про очищення вони пірнали до спеціальної купелі тамтешнього храму. Я вірю, що іменно на сьогодні вода має такі свойства, які будуть зберігати моє здоров'я в течение всього года. Мирно стане. Это обязательно. Приехал сюда защищать Украину. А сегодня мы все вместе отдыхаем. Приводим себя в чувство перед Богом, перед людьми. Традиция традиции, свято святыми, такое было и раз в рік, и раз Бог дает таке очищення всім. То что со мной не очиститься?